Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте». Чоловіки оцінять. Вітаю вас в марафоні. 149-й день війни. Зараз для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Окупанти з бойового вертольота обстріляли село Івашки Харківської області. Ракети влучили в двоповерхівку, знищено квартири. Артилерію вдарили по Золочеву. Пошкоджені обійстя, гаражі, повідомив міський голова Віктор Коваленко. За даними Генерального штабу, за добу російська армія обстріляла з артилерії щонайменше 12 населених пунктів Харківщини. Через обстріли сталося 5 пожеж в самому Харкові, передмісті та Чугуївському районі. Кількість загиблих внаслідок вчорашнього обстрілу району Салтівка у Харкові зросла до 3. Постраждалих 23. Один з них у критичному стані. Про це повідомляє ДСНС Харківщини. Серед поранених – поліцейський, водій тролейбуса, дитина. Окупанти зранку вдарили по ринку Барабашово. Зупинці транспорту, багатоповерхівці і стоматологічні клініці. На місці слідчі знайшли залишки від ураганів реактивних систем залпового вогню. Це вже вдруге. Росіяни обстріляли спальний район зранку, коли на вулиці багато людей. В середу також вдарили по зупинці транспорту, обстріляли мечеть. Тоді загинуло 3 людей, зокрема і 13-річний підліток. Російська армія б'є по мирним людям для того, щоб зламати дух харків'ян, які демонструють стійкість, єдність проти окупантів, заявив міський голова Ігор Терехов. А головний поліцейський області запевняє, не лише Путін, а й кожен росіянин причетний до вбивств в Україні буде покараний. Кнопки натискає не Путін, це мешканці Курської, Воронежської, Московської областей, Санкт-Петербурга, бажаючи лише одного – посіяти паніку, щоб потім зайти, як вони думають, на територію, який буде мінімум місцевого населення. Це геноцид. Кілька десятків прильотів по прикордонню. Рашисти продовжують обстрілювати Сумщину. За минулу добу ворог бив по території 3 громад. Зокрема, по Білопільській випустив 11 артснарядів і ще 6 міномета. По Знопновгородській бив з міномета. Місцеві нарахували майже 10 атак. Шалагінська громада постраждала від арти і мінометів близько 7 вечора. На щастя, минулося без жертв і постраждалих. Росіяни тиснуть майже з кожного захопленого ними населеного пункту на Луганщині. Про це повідомляє голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Наші військові відбили атаку ворога з боку Лисичанського нафтопереробного заводу. Протягом минулої доби росіяни завдали 2 ракетних і 2 авіаудари. Били з артилерії та мінометів. Таким чином ворог хоче посунути наших бійців із укріплень і водночас намагається деморалізувати місцеве населення. Подекуди окупантам вдається наблизитись до позицій Збройних сил настільки, щоб змогти застосувати танковий резерв. Постійні бої точаться біля Верхньої Кам'янки. Росіяни намагаються вийти на адмінмежу області. Спочатку повномасштабної війни Національний банк підвищив офіційний курс одразу на 25%, це на 7 гривень. За цим курсом закупляють увесь імпорт – ліки, техніку, харчі, пальне. Наскільки зростуть ціни тепер, на все це дізнавалася Христина Гавриш. Артем перед роботою примчав до магазину техніки. Обирає гриль, бо переконаний, уже незабаром він подорожчає. Завтра ні, але з понеділка на 20-30% ще подорожчають. Побоювання Артема не безпідставні. Консультанти магазину не на камеру теж зізнаються. Цінники переписуватимуть. Завтрашнього дня буде подорожчати. Ми знаємо, що така ситуація. Ми продзвонюємо клієнтів. Досі увесь імпорт в Україну завозили за офіційним фіксованим курсом – 29 гривень 50 копійок. Його Нацбанк не змінював з початку повномасштабної війни, але вчора підвищив одразу на 25%. Ціни, як вони зміняться після цього рішення – це зовсім інша історія. І я побоююсь, що там зміни будуть досить радикальні. Через новий курс подорожчає увесь імпорт – автомобілі, ліки, побутова хімія, харчі. У одній з великих мереж, яка самостійно імпортує продукти, нам повідомили. Усі імпортні продукти подорожчують на 25%. Це відсоток збільшення курсу. Італійські макарони тепер можуть подорожчати на чверть, пропорційно до здорожчання валюти, за яку їх купують. Зате українські тепер виглядатимуть привабливіше. Купуючи їх, ми теж сприятимемо зміцненню гривні. Менше імпорту – менший попит на валюту, а отже, тиск на курс. Щоправда, не все можна замінити вітчизняним. Через навалу рашистів навіть сіль на полицях магазинів не наша.
Але і українське може подорожчати, якщо ціни вкотре підвищать на пальне. Здорожчання пального потягне за собою і здорожчання всіх інших товарів. Аналітики ринку пального кажуть, подорожчає воно лише для оптових покупців. А ось на стелах ціни не зміняться, бо і нинішні зависокі. Наприкінці місяця оператори збиралися знизити їх, але тепер цього не станеться. Очікували, що ціна на дизпальне впаде там на 8-10 гривень, на бензин там до 5 гривень на літрі. Але бачимо, що зараз через те, що зростання курсу, то фактично воно і забере оцей надлишок маржі у трейдерів. Стримати свої апетити найпевніше доведеться імпортерам товарів, аби не втратити покупців, переконані експерти. У нас це конкурентне середовище, імпортерів багато, то вони не зможуть далі накручувати ціни. Я думаю, що ціни на імпортні товари не суттєво зростуть. Рішення Нацбанку фахівці вважають вимушеним. Тримати далі штучний курс занадто дорого. Запас міцності Нацбанка вичерпувався, і тримати більше курс на рівні 29 він вже не міг. Просто тому, що це дуже радикально зменшували резерви Центрального банку. Занижений курс бив по наших експортерах, які змушені були за ним здавати весь свій валютний виторг. Через це багато хто притримував долари. Тепер валюти в країні може побільшати, а це сприятиме укріпленню гривні. Курс у обмінниках найближчим часом таки може підскочити, але фахівці попереджають – це спекуляція і паніка. Це триватиме кілька годин, може кілька днів. Потім курс, я думаю, що почне стабілізуватися на рівні біля 37 гривень. Якщо ж наші порти розблокують, більше продукції продаватимуть за кордон, це наситить ринок валютою, а отже, відчутно укріпить гривню. Залежатиме курс і від фінансової допомоги Заходу, та передусім від наших Збройних сил. Успіхи на фронті зміцнюватимуть економіку і сприятимуть стабільності гривні. Христина Гавриш, Євген Тур, Факти, ICTV, Єдині новини. Проект резолюції щодо визнання дій Росії в Україні геноцидом. Перший результат візиту Олени Зеленської в Сполучені Штати. Про це наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. В документі йдеться про примусову депортацію українців до Росії, а також цілеспрямоване вбивство мирного населення. Сенатори Сполучених Штатів представили проект резолюції невдовзі після того, як перша леді звернулась безпосередньо до Конгресу США. У висновку Сенат офіційно засуджує Росію за акти геноциду проти народу України і закликає Сполучені Штати разом із союзниками з НАТО та ЄС підтримати уряд, аби запобігти подальшому вбивству українців. Відповідно до проєкту документа, Сенат США підтримує трибунали та міжнародні кримінальні розслідування для притягнення російських політичних лідерів і військового персоналу до відповідальності за агресивну війну, за військові злочини, злочини проти людяності та геноцид. 9 організацій та майже півсотні прізвищ у чорному списку 7-го пакету санкцій Євросоюзу проти Росії. Під обмеження потрапив найбільший російський Сбербанк. ЄС заборонив операції та заморозив його активи. У переліку також підприємство ракетно-космічної галузі «Квант», компанії, задіяні у суднобудівництві, а ще військово-патріотичний рух «Юнармія» та фонд «Руський мір». Під санкційним стає прокремлівський байкерський клуб «Нічні вовки», що прославляє Путіна та його агресію по всьому світу. У чорному списку також російський віце-прем'єр Білоусов, мер Москви Собянін, як наближені до кремлівського Керманича. Ще голова корпорації «Ростех» Сергій Чемезов, актор Сергій Безруков і Володимир Машков, представники окупаційної влади в Україні та родичі російських олігархів. Основний пункт 7-го пакету санкцій – ембарго на російське золото. Це друге найбільше джерело прибутку для Кремля після нафти і газу. Буде розширений і перелік товарів, заборонених до експорту в Росію. Зокрема, туди більше не відправлятимуть поліцейські знаряддя, щоб розганяти мирні демонстрації. Водночас Євросоюз в останню мить прибрав із санкційного списку найбільшого у світі виробника титану. Немає в пакеті і газового ембарго. Росія навряд чи зможе зайняти важливі позиції у найближчі тижні, так вважає Міжнародний інститут вивчення війни. Тобто російський наступ на Донбасі, ймовірно, закінчиться без захоплення Слов'янська чи Бахмута. Також, за даними інституту, Росія, ймовірно, використала до 60% свого резерву високоточної зброї. Напередодні продовжували обмежені наземні атаки на схід від Сіверська та південніше Бахмута. Наступ на північ від Харкова був невдалим. Обладнання, яке окупанти завезли
на Запорізьку АЕС росіяни триматимуть там, щоб захистити його від українських ударів. Також, за даними інституту, зараз у Мурманській області Росії формується добровольчий батальйон, який хочуть відправити в Україну. Миколаївська область – одна з найзамінованіших в Україні. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій щодня виїздять знешкоджувати небезпечні сувеніри війни. Снаряди, що не розірвалися, кумулятивні касетні елементи, міни і розтяжки, які залишили російські війська усім цим, усіяні міста і села, поля і ліси області. З лютого піротехніки вже знешкодили 3 000 вибухонебезпечних предметів і продовжують цю небезпечну роботу. Ось у такі спеціальні 40-кілограмові костюми сапери ДСНС одягаються для розмінування території. Цього разу рушають обстежувати пшеничне поле. Воно всіяне нерозірваними касетними елементами. Зараз будемо намагатися мінімалізувати втрати жнив. А як ми бачимо, у нас і поле, і посадка засипані, то дуже важко. Цей район був під окупацією, а потім щедро обстрілювався рашистами. Після чергових ракетних атак врожай на 2 гектарах зібрати не змогли через небезпеку. То, щоб закінчити жнива і змолотити все зерно, викликали саперів. Був подрив. Односельчанин погиб, ніхто не хотів заходити комбайном. Якщо ніхто не захоче заїжджати, спалювати, щоб була можливість опять пройти, знайти ці касети. Треба ж її обробляти на наступний рік. Переносити касетні заряди вкрай небезпечно, детонують, навіть якщо просто підняти з землі. Тому все, що знайшли на полі, підірвали. Бойовичок для знищення касетного елементу. Використовуємо тротил, ось електродетонатор, накладний заряд кладемо на касетний елемент. До цих проводків підключаються основні провода. По команді «Підрив» здійснюємо знищення боєприпасу. Огонь! Неподалік поля на піротехніків чекав сюрприз від окупантів – протитанкова міна. Серед трави у лісосмузі – розтяжки. Можуть знаходитись такі, як міни-ловушки, протипіхотні міни або розтяжки. Де висока трава, де багато деревів, велика кількість знаходиться там, де вони саме з початку війни знаходились або нещодавно були їх туди знищені. Сапери щодня обстежують будинки і двори, цілі вулиці, села і міста, щоб вилучити фрагменти ракет, артилерійські снаряди та міни. Найбільш небезпечні ділянки – це ділянки, які знаходяться в сірій зоні, де зараз активно проводяться бойові дії. Більше обстрілів, більше нерозірваних боєприпасів, касетних елементів. Також є інженерні міни, це противотанкові, протипіхотні. Від початку Великої війни піротехніки постійно виїздять на розмінування. Вже виконали майже 4 000 заявок і вилучили 3 000 вибухових предметів. І найближчим часом роботи у них не поменшає, бо незламну Миколаївщину ворог із люті обстрілює щодня. Олена Горячева, Данін Сліж, «Факти», АСТВ, «Єдині новини». 1500 ймовірних зрадників України виявило Національне агентство з питань запобігання корупції. Їхні дані передали в Службу безпеки. Серед цих людей 215 депутатів місцевих рад, посадовці органів самоврядування, які можуть бути колаборантами. Також державні службовці, правоохоронці, керівники комунальних підприємств, приватні особи. Крім того, НАЗК ініціювало притягнення 2 осіб, які можуть бути колаборантами, до кримінальної відповідальності. Посадовці-зрадники працювали у Харківській, Херсонській області і надавали ворогу інформацію про місцевих активістів та бійців АТО. Кількість російських шпигунів у Європі зменшилась наполовину. Про це заявив голова британської служби зовнішньої розвідки Мі-6 Річард Мур. За його словами, країни Євросоюзу видворили понад 400 розвідників Кремля, які працювали під прикриттям. Вони вдавали себе дипломатів або маскувались під пересічних громадян. У британській розвідці сподіваються, що співробітники російських спецслужб обмірковують злочини, які Кремль здійснює в Україні, і вирішать діяти проти системи. Росія скасувала військовий парад в окупованому Севастополі до Дня військового морського флоту. Святкування 31 липня відбудеться у скороченому форматі. Не буде і зустрічі моряків у будинку офіцерів, і традиційного прийому у командувача Чорноморського флоту Росії. Причини скасування заходів у Кремлі не розкривають, але експерти припускають, що це пов'язано із втратами, яких завдала Україна Росії у Чорному морі. Наш марафон триває. Наступний випуск рівно за 15 хвилин. А зараз Яна Брензей та її співрозмовники.